На паркеті палацу спорту «Будівельник» журналісти проводять розминку. Перш за все, повинна бути якась фізична підготовка. Головне – розім'ятись перед грою, це обов'язково. Також гарний настрій, добре налаштуватись, підтримувати один одного в команді. І запорука успіху – це вдалий настрій. Після руханки дівчата готові починати. Готові до перемоги! Учасників розділили на дві команди по 6 осіб. Троє з них – гравці черкаських мавп, інші – журналісти або вболівальники. Команди грають два періоди по 10 хвилин. Після першого – рахунок 17-12 на користь журналістів. Емоції зашкалюють, взагалі неймовірно. Вже дуже давно не грала в баскетбол, ще зі школи. Класна мить, класна команда, класні відчуття і класний повід. Зібратися всім разом і журналістам, і черкаським мавпам – це дуже круто, чесно. Я дуже радий, що така практика впроваджується в українській лізі. І я щиро вірю, що це буде надалі регулярною практикою, адже баскетбол – це відкритий вид спорту. Крім того, черкаські мавпи – це, в принципі, головна команда спортивна, яка є в Черкасах. І, як на мене, такі заходи сприяють їй ще більшій популяризації, вони прививають любов до баскетболу. Гравець черкаських мавп Микита Руслов каже, що такі заходи згуртовують колектив. Ми позиціонуємо себе як одна велика родина – гравці, адміністративний склад, тренерський, фани, вболівальники. Тому це досить важливо для формування такої загальної хімії, для, скажімо так, для сімейності. Це завжди приємно. Завжди приємно відпочити від основних тренувань, тому що так втомлюєшся, а це приємний захід. Вболівати за команду журналістів до будівельника прийшов черкащанин Олег Меркулов. Я люблю баскетбол, мені дуже подобається. Грають професіонали і грають, так сказати, непрофесіонали. І в команді воно дуже гарно виходить. Зі слів медіадиректора Федерації баскетболу України В'ячеслава Лопушанського, такі акції вже відбулися у Києві та Запоріжжі. Формат, я думаю, що доволі цікавий. Плюс до того, у нас фан-сектор завжди є таким стержневим. В Україні всі знають цей фан-сектор. Я думаю, що, в принципі, протистояння, воно не буде, я думаю, спортивно таким, знаєте, залізним, але воно буде цікавим, душевним. І я думаю, що всі отримують від цього задоволення. Як гравці, зрештою, так і вболівальники, і журналісти. У підсумку команда фанатів клубу перемогла мас-медіа з рахунком 35-27. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.